Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Волонтер з Дніпра організовує благодійні лотереї та активно допомагає захисникам з перших днів війни. Про це й не тільки сьогодні говоритимемо в ефірі з місцевим волонтером Євгеном Перевірзєвим. Пане Євгене, вітаю вас. Так, доброго. З початку війни чи з початку повномасштабного вторгнення ви почали волонтерити? З початку війни. Тобто в 2014 році? Так, на жаль. Для багатьох українців війна почалась 24.02. І це, мабуть, найголовна проблема. Тому що люди почали думати про війну тільки тоді, коли почало прилітати і поховалися в підвалах і так далі. Тобто деякий такий прошарок населення жили в такому світі, де війни не було. На жаль. Тобто, коли там нам казав, ми казали, що Росія ворог, ми там з 14 року вимагали, ми казали, що там російську музику треба заборонити, і таке інше, казав, ой, ну ти дуже радикально настроєний, не все так однозначно і так далі. Але всі просто побачили нутро Росії такою, як вона є. Якщо вона щось починає, вона обов'язково буде дожимати. Це просто треба було гарно вчити історію в школі, щоб розуміти, що Росія весь час нападала. І вона не просто так акумулювала сили в Криму і на сході України, щоб просто зупинитися. Тому, на жаль. Думаю, що якби люди відчували війну так, як відчувають зараз, то, може, ми були б гарніше готові. І ми, і я думаю, що влада насамперед. В який саме момент ви вирішили, що я маю допомагати, я буду волонтерити? І з чого все почалося? Ну, ти просто не можеш стояти осторонь в ситуації. І я просто пригадую той момент, коли ми їздили на футбол, ми були в Лондоні, Дніпро грав з Тоттенхемом, і ми в цей якраз момент була в Криму з'явилися зелені чоловічки. Тобто ми були за кордоном на момент початку окупації України. І коли вже повернулися додому, то вже потім вже була окупація Донбасу і стан армії з 14 рік, коли її руйнували постійно, ну там хлопців купляли все, там, починаючи реально з туалетного паперу, там пластикові посуди, варені, консерви, там нічого не було. Тобто все, що знаходилося, відводилось на передову. Я особисто їздив в Краматорськ на аеродром, там був штаб АТО на той момент. І я можу сказати, що така активна волонтерська діяльність для мене закінчилася десь в кінці 2015 року, тому що ми коли почали спілкуватися з військовими, сказали, Женя, у нас типу, всі потреби закриті, типу, нічого не треба. Я кажу, як? Він каже, ну да, я кажу, ну реально, типу, у нас все є. Тобто за два роки, по суті, армія була відновлена. Всіх напередку всі були контрактники, тобто ніхто не обстріляних хлопців 18-річних не відправляв. Тобто, і в принципі, на той період така активна волонтерська діяльність вона закінчилась, тому що реально держава змогла вибудувати, щоб там не там кажуть нам, що там розворовали. Ну, розворовали, так, да, але потім реально було. Ну, це особистий приклад. Ну, якщо вже хлопці про це говорять, да, так, то ви наявно це бачили. Я пам'ятаю, що на Новий рік з 15 на 16 я поїхав, я написав пост, я їду до хлопців, і там де жінки, знайомі, мене напекли там купа пирогів, тортів, я купив костюм типу Діда Мороза, да, взяв, купили йолку, ялинку в магазині, і ми приїхали, пацанам просто привезли торти, я в костюмі одяг, а вони типу група снайперів, вони були в Донецькому аеропорту, і вони там на обмінах, ну, круті чоловіки просто. І вони чекали на ваш приїзд? Які в них були емоції? Ну, вони чекали, але вони не знали, що я піду там зараз. Саме там, з таким підходом. Да, що я буду переодягнений, і в мене там, де є фотографія, я вам скину, там, де замість посоху у мене снайперська винтовка колена. Тобто, на це потім, ну, ця діяльність закінчилась, там були якісь такі разові допомоги, але просто потреби закривати там, ну, реально там їжу, одяг, взуття, ну, і вона відпала абсолютно. Але потім вже, звісно, що з початком вторгнення ти розумієш, що того нема, того нема, того нема, того нема. Чого нема, це окреме питання, я думаю, що їх треба буде задавати після перемоги. Але щоб перемогти, треба дуже багато сил і ресурсів, і не треба розслаблятися. На жаль, зараз
так, ми спілкуємося серед волонтерів, і ну, видно, що люди трошки, мабуть, Виснажилися, це само собою, а і просто, знаєте, люди розуміли, що коли війна, коли вони сиділи в бомбосховищах, а коли вже типу, більш-менш мирно не прилітає, то можна і розслабитись. Насправді розслабитись не можна, тому що ресурс у Росії набагато більше за нас, і перше все нам можуть допомагати зброєю, технікою, але нам не допоможуть людьми. І ресурс живої сили в Росії набагато більше. І тому для того, щоб хлопці не гинули, їх треба допомагати. Звісно, що ми не можемо там купляти їм зброю та так далі, але просто зробити такі речі, щоб їм було комфортніше. Коротше, не можна розслаблятися, реально, зарано. Я так їжджу постійно. Де ви буваєте? В яких ви точках? Я мігрую між Заходом і Сходом, тому ми забираємо машини, перевозимо, забираємо гуманітарку, перевозимо сюди, хлопці забирають. От сьогодні ми привезли машини для наших хлопців. Тобто, я допомагаю своїм друзям, фанатам Дніпра. Тобто, мені б хотілося б всім допомагати, але неможливо просто закинув. Я взяв таку нішу свою, це мої друзі, котрих я знаю десятиліття, і тому допомагаю фанатам Дніпра. Ну, звісно, що які є потреби знайомих, то ми також намагаємося закривати їх. Про що вони говорять? Чого їм зараз нагально не вистачає? Я думаю, що це зараз найголовніша проблема – це постійна потреба в ремонтах автомобілях, нові автомобілі, дрони. Найголовніша потреба, що якщо зараз відкривати збір – це тачка, ремонт тачки і дрони. Хлопці, котрі поранені, наприклад, вони… І привозять в лікарню, звісно, вон там все поки йде евакуація, губляться і речі, і снаряди, і так далі, щоб потім хлопці відновлюються, йдуть далі служити. І в принципі, як вони кажуть, ми самі закроємо ці потреби. Я кажу, ні, звісно, що можете, да? Тобто всі, зарплата 100 тисяч. Я кажу, що таке 100 тисяч? Якщо розділити, що військові працюють 24 години на добу і без вихідних, люди не рахують ці гроші, я кажу, хто вважає, що це великі гроші, вперед, можна спокійно йти їх заробляти. Тому я там пацанам кажу, давай ми спробуємо закрити якісь потреби. Там, звісно, що не виходить все закривати, тому що не вистачає і часу, тому що там, якщо один розіграш проводиш, там тебе там 4-5 днів, да, потім інше. Але допомагаємо. Дуже багато всього було куплено, і зарядні станції, і тепловізори, і закривалися десятки тисячні рахунки на ремонт. Робимо отаку справу, да, але всі, якщо всі разом. Вона найважлива, так, для наших захисників і для наближення нашої перемоги. Просто ви цілі з аукціонами, чому так? Тому що це, по суті, як окремий азарт, да? Тобто люди і так би допомагали, але ми тут просто якось заохочуємо людей. Тобто я завжди кажу, що цих товарів, товари подвійного призначення. Тобто вони один раз зробили свою справу, зробили смерть москалям, потім пацани привезли цей тубус, ми його відвезли в Петриківку, розмалювали, заробили грошей, задонатили і, по суті, ці гроші знов виконують свою справу. Тому такі жарти є. Якась є передісторія цього тубусу? Та їх дуже багато. Зазвичай просто хлопці мені пишуть, Жека, у нас є отакі от сувеніри. То шолом перевезуть, на це 120-мм французький це тубус пороховий від міномету. Це розмальований хвостовік від міни 120-ї американської. Тобто, вона реально дуже важка. Зараз це арт-об'єкт, да? Але це дуже страшно, що така штука, вона літає і вбиває людей. І тут просто намагаємось зробити так, щоб і користь була хлопцям. Може хтось на пам'ять. Я бачив,
Люди постійно роблять відгуки, там відмічають мене, хтось в офісі поставить, хтось на фірму собі поставить. Тобто, ну, вчора я відправив в Прагу. Мене хлопці кажуть, 15 тисяч гривень, типу, давай ми без аукціону його заберемо. Автобус. Як вони про вас дізналися, де інформацію знайшли? Інстаграм. Да. Ну, просто є така там футбольна фанатська тусовка, є Саша Костокурта з Києва, вони там дуже багато допомагають, і там вони з Єгором Голубом достають і перчатки, там є зв'язки, вихід на спортсменів, і там у них такі реально топові лоти, є Валера. Також з Києва, він з Дніпра, але він в Києві знаходиться, і вони там теж, у них, я пам'ятаю, що у них був розіграш футболки Мудрика, і там така зруба була, вони казали, там, у них були саме аукціони. Тобто я більше роблю лотереї, чому? Тому що ти за мінімальний донат можеш виграти футболку, ну, не всі можуть задати футболку там 10, 15, 20 тисяч гривень, да? Тобто, а я роблю так, що ти задонативши там 200 гривень, ну, це каву піти попити з тортиком, да? Ти можеш виграти оригінальну футболку там, з автографом або просто футболку ігрову. Ну, деякі лоти я проводив аукціони, але зазвичай лотерея вона можна більше людей заохочити, тому що 200 гривень – це не такі ж великі гроші. Так вони там, у них була рубілова за футболку, там людина дає там 30 тисяч, потім вже все, закінчуємо аукціон. Чувак каже, я даю 40. І вони такі, а тут я даю 50, я 60. І вони там до третьої ночі, я якщо не помиляюсь, вони там 90 тисяч гривень за футболку зібрали. Тобто вони вже не закривали його, тому що ті люди, хто конкурував, да, між собою, там лоти, да, да, і вони не писали йому, типу, ні, ну ти ж сказав до 21-го, ті, то закриваємо. А вони вже самі взяли кураж, і він, я кажу, а хто виграв? А мені пише, Жека, ми ще рубимося тут нормально. І так, да, люди купляють футболки. Ну, це круто. Тобто... До нас в студію ви теж принесли якусь футболку, розкажіть. Це футболка Дениса Андрієнка, дуже древня, якщо не пам'ятаєш. Я був, зараз скажу, десь, мабуть, 2007 рік. От останній раз я її на футбол одягав. І ми її розіграли. Людина її виграла, потім сказала, я не буду забирати, і давай її по колу. Да, у нас така була історія з тубусом від Фаготу. Хлопці там, я не буду забирати, давай поновимо. Я пишу попередньому людині, хто там, ми робили аукціон. Я кажу, людина не буде забирати, давай, хочеш забирати. Він каже, скидує там попередні, там у нього 2000 гривень було, і я не буду забирати. Тобто ми там три рази його перекрутили. Тобто були такі випадки, да, що ми в деякі футболки по кругу йшли. Більше користі від цього, більше зборів, більше донатів. Так, люди не забирали, так. Да. Зараз у вас якісь діючі лоти є, ось ці, так? Вони... На сьогодні, ми вчора написали мої друзі, фанати Дніпра, сказали, Жень, є футболка Дениса Бойка з автографом. Давай, ми там збираємо для нашого підрозділу. Тобто я роблю пости, ми зробили там з Дмитрулою, хлопцем, з журналістом з Києва, спільний пост. І зараз просто так само ви донатите 200 гривень, отримуєте номерок і чекаєте кінця розіграшу. Через генератор випадкового числа просто проводимо розіграш і відправляємо футболку переможцям. Ці розіграші ви оголошуєте на своїх сторінках? Да, так, в Фейсбуці і в Інстаграм, да. Угу. Да. Тобто ми намагаємось міксувати трошки, і ми розігрували і ящики від патронів розписані, і ящики від картриджів під міномет. Ну, так що можна, там ви потім додасте там фотографії, їх дуже багато, я можу поскидувати. Ну і міксуємо м'ячі з автографами, футболки, там прапори по-різному. Тобто намагаємося трошки міксувати лоти, щоб людям було цікавіше. Який найбільший лот от по вартості був за всю історію вашого волонтерства? Я можу сказати, що ми найбільший лот, то, що ми збирали саме лотерею, ми зібрали, якщо не помиляєш, 35 тисяч гривень за футболку. І це, якщо не помиляюсь, була футболка, по-моєму, Бойка. Останній раз ми за Женю Коноплянку зібрали майже 33 тисячі гривень. Ми з ним списувалися, він зараз грає в Кракові. Я кажу, Жека, організуй, будь ласка, футболку з автографом.
І він її розписав, прислав сюди в Дніпро, і ми її розіграли, цю футболку. Супер. Дуже цінні такі. Да, да. Ну, тобто намагаємося якось допомагати, і в перервах між аукціонами я ганяю тачки пацанам. Тобто, але ж на машину, на автівку, так, це достатньо велика сума. Скільки таких приблизно аукціонів треба провести? Як важко їй дістати цю автівку? Ну, я можу сказати, що особисто я не займався покупкою автомобілів. Тобто я провів аукціон, пацан сказав, це на машину. Я їм там закрив банку, тобто скинув гроші, хлопці там заскрінили, відмитили мене. Тобто на моїй сторінці в Інстаграм там є відгуки, звіти, там хлопці фідбечать постійно, тобто присилають і відео з передка, і просто там якісь подяки. А вже пошуками займаються мої друзі з фонду Романа Зазулі, з Народної армії, вони допомагають, знаходять машини. Тобто, от остання машина, от зараз вона стоїть у вас там на вулиці, це надзвичайна історія, це про неї можна окремо якось робити ефір. Дружина мого друга, фаната Дніпра, і вона поїхала в евакуацію в Фінляндії з дітьми. І вони там познайомилися з фінами, живуть у них там разом в домі. Там дуже велика сім'я у цього фіна, тако, 13 дітей. І вони щось каже, вони нам хочуть подарувати машини. І вони привезли 3 машини безкоштовно. Супер. Да, вони їхали майже 3 доби, я їх зустрічав у Львові на лафеті, вони окремо ще й везли автобус, щоб потім повертатися. Тобто вони і привезли нам турнікети, вони привезли дрон, вони привезли аптечки, вони привезли всі 3 ті машини, що йшли затарені гуманітарком. Ну, вони там з Львовським фондом замовились, там все розвезли. Тобто люди просто неймовірні, да? Де ми, де Фінляндія. Але ми так з ними спілкувалися, я їм там трошки привів екскурсію Львовом. І вони кажуть, я кажу, що ви розумієте, типу, що у вас така ж сама ситуація, тому що в 39-му році Радянський Союз напав на Фінляндію так само. Тобто, і він каже, що да, типу, ну, мій дідусь, його дідусь розказував, і прадідусі, типу, така. Вони, тобто, це пережили, да? Тому що Радянський Союз був набагато більше, ніж Фінляндія, і напали, але фіни вистояли, вони втратили, звісно, свою частину території, але вони змогли реально такі потужні машини, як Радянський Союз, дати відсіч. Але я кажу, що найбільша шкода, що Радянський Союз до цього окупував Україну і було мобілізоване українське населення, котрі потім відправлено у бій в Фінляндію. Тобто, ну так. Так, такий да. Екскурс історії. Руками українців Росія воює дуже, дуже давно і, на жаль, так ті ж самі мобілізовані люди з окупованих територій так само гинуть за інтереси Росії. Хоча трошки інша історія, я думаю, що у тих людей було дуже багато можливостей просто виїхати з тих територій, не приймати участь, не брати зброю в руки. Але це вже така лірика, зовсім інша історія. Важливо підтримувати нашу національність, наш дух, цінність, да, українців і розповсюджувати це за межі України, бо звідти без, також без допомоги можемо, європейців ми б реально не витягли. Європа дуже так сильно допомагає, дуже сильно. Можливо, у вас є якесь звернення до дніпрян, до інших волонтерів, до ЗСУ, тих, які можуть долучитись до допомоги і виграти ці лоти? Єдине звернення, щоб ви не розслаблялися, якщо ви думаєте, що в Дніпрі стало тихіше, але я їжу постійно туди-сюди, і я приїжджаю, бачу, що як трошки змінюється, вже такого страху в повітрі не відчувається. Тобто раніше такий депресняк, люди налякані були. Там останнє таке відчуття я було, коли в Дніпро прилетіло на перемозі в будинок, і такий дуже воно ж в повітрі відчувалося. Зараз місто живе своїм життям, але ви просто маєте розуміти, якою ціною це дається. Це не я не тільки кажу про Дніпро, це і Київ, це і Львів. Картинка всюди однакова. Тобто не можна розслаблятися. Навала знищує просто міста. Я був по всій Україні, я був у Бахмуті, в Солідарі був і на заводі шампанських винів. І розумієш, яке це було гарне місто, яке відновлювали. Тобто той же Маріуполь, да, він був найбільш динамічно розвиваючимся містом на 2021 рік. Це по статистиці. Там нові парки, повністю тролейбусний електротранспорт, ну супер, просто зруйновано. І для того, щоб вони не дійшли сюди,
ви повинні допомагати тим, хто знаходиться на передку. Тому що, по-іншому, ви, от ці всі сказочки от-от закінчаться, от ми от закінчимо там до 22-го року, потім до 23-го, це війна дуже надовго. Це треба бути готовим, не вірити в популізм, тому що популізм дуже погана річ. Це дуже надовго, це треба мобілізувати всі ресурси свої і допомагати хлопцям. Якщо ти не хочеш йти в армію, є в тебе якісь свої там переконання, ну не можна так, так там за мене все зроблять хлопці. Допомагайте. Тобто пішли каву, попили зранку, бачите якийсь збір 50 гривень, закиньте хлопцям, закиньте туди. Кого знаєте, да? Тобто я взагалі закликаю допомагати адресно, тобто допомагайте тим, кого ви знаєте. Хлопця військового напряму донатьте. Не розслабляйтеся, розумійте, якою ціною і які великі, нам, звісно, нічого не кажуть, але треба просто бути, жити в реальності і розуміти, що хлопці гинуть, люди втрачають кінцівки, люди втрачають здоров'я, найголовніше. Тому допомагайте військовим, завдяки їм, по суті, ми тут і сидимо в цій студії і зможемо мирно працювати. Так, наближаючи перемогу разом, ми маємо не забувати, що кожного дня, кожне наше прожите життя, кожен день вони віддають там своє життя. Слава Україні! Героям слава! Це для вас таке маленьке. Дякую дуже. Дуже дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про волонтерську допомогу нашим захисникам та благодійні аукціони у Дніпрі. Гостем нашої студії був Євген Перевірзів, волонтер. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».